Які чотири соціальні мережі допоможуть продавати хенмейд ваші товари за кордон? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Щоб знайти відповідь на це запитання, пропоную вам подивитися аналітику. Я зайшла до SimilarWeb, зробила для вас скріншоти до знаних маркетплейсів. З яких джерел, з яких соціальних мереж приходить найбільше клієнтів. І от до Etsy найбільше приходить з Pinterest. Pinterest – 31%. YouTube 29%, Facebook майже 15%, Twitter 8%, Reddit – 7%. І інші близько 10%. Оце такий трафік має Etsy. Слідучий маркетплейс eBay. На eBay майже 50%, дає YouTube, Facebook 17%, Reddit 16%, Twitter 5%, Pinterest – 5% і інші 6%. До Amazon приходить 60% з YouTube, Facebook майже 17%, Reddit 10%, Twitter 6%, Pinterest 1,5% та інші 6%. І от ми робимо з вами висновки. Ось вам така інформація для роздумів. Повернемося на Etsy. І подивимося, якщо ви продаєте хендмейт, якщо ви продаєте унікальні товари, якщо ви поглянете на ці соціальні мережі, то соціальні мережі Pinterest, YouTube, Facebook та Twitter є майже у всіх маркетплейсах. Але на Etsy вони мають ось такий порядок. На першому місці Pinterest, на другому YouTube, на третьому Facebook, а потім Twitter. Тобто, якщо ви хочете налаштовувати, трафік, англомовний трафік з соціальних мереж до ваших сайтів, англомовних сайтів, будь то на маркетплейсі, будь то на своїх. Своєму сайті, зверніть увагу на ці соціальні мережі платформи. Якщо вам цікаво, про Редіт напишу окремо, напишіть в коментарях. Ось, такі вам, ось така вам інформація для роздумів. Якщо вам цікаво по еці, заходьте до мого еці-магазину How to sell crafts. Під відео все напишу. З вами була Світлана Прохорівська. Слава Україні!